что это такое? Ще один поєдинок, який у нас багато інтригуючий. Жуляни сьогодні зустрічаються з футболістами BeFirst. Жуляни є номінальними господарями. Вони сьогодні у білих кольорах. Футболісти BeFirst у такій ювентусовській формі, тобто чорно-білій. Але, знаєте, щоб трохи краще розлічати команди, вони сьогодні будуть грати у зелених маніжках. Подивимось, чи допоможе це командам, команді BeFirst чи команді Жуляни, не знаю. А нам допоможе сьогодні спробувати розібратися, з якими номерами сьогодні команди грають. Хто в нас за яким номером знаходиться у футболістів Жулян або гравців BeFirst? Розпочнемо саме з гравців Жулян. Ми з такими номерами сьогодні приїхали на цей поєдинок. Артем Ясаулов – 11-й, Ігор Байдак – 26-й, Андрій Дюжов – 4-й, Анатолій Кучинський – 8-й номер, Сергій Кучерук – 14-й, Максим Літвінов – 88-й, Владислав Любко – 18-й, Ігор Нечай – 15-й, 9-й – Сергій Пічугін, 1-й номер, Ігор Румянцев, 5-й – Олег Чоботар та 35-й – Максим Шевченко. BeFirst або P1 у нас грають відповідно з такими ось номерами на футболках. Олександр Горовенко, 5-й, Олег Джурило, 3-й, Максим Згортюк. Під номером 2-м Ярослав Мельник, 99-й, Дмитро Тимко, 20-й, Євген Фадєєв, 11-й, Максим Фокін, 25-й, Володимир Швець, 10-й, Роман Шусь грає під 1-м номером і Олег Янковський під 13-м відповідно. Такі от номери, такі в нас поєдинок прем'єр-ліги. Ну і дуже-дуже цікаво дивитись за тим, як нас проходить загалом матч, поки команди так розігриваються, поки команди потроху-потроху розкочегарюються і набирають ходу, набирають свої моменти. І будемо сподіватися, що ці моменти вони будуть використовувати. Повертаючись до минулого поєдинку, Максимус, ви молодці. Так, Максимус дійсно
дуже класно зіграли в плані реалізації своїх моментів. Тобто один момент, один гол реалізували футболісти Максимус в минулому поєдинку з Атлант Лівкомфорт. Нагадаю, єдиним голом відзначився сьомий номер, саме Михайло Цимбал. Тоді дуже цікавий був поєдинок з тактичної точки зору. В принципі, 0-0 – це той рахунок, який відповідав грі, але ж гол Цимбала перевернув все з ніг на голову. І ми продовжуємо трансляцію, продовжуємо дивитися матчі чемпіонату Києва 8-8, Diamond League. Друзі, я запрошую вас знову ж таки писати. Давайте зробимо такий міні-прогноз, хто ж сьогодні виграє. Або футболісти Жулян, або гравці Біферсту. З яким рахунком? Пишіть в коментарях. Будемо, знаєте, при кінці матчу будемо підводити такі підсумки і дивитися, хто ж все ж таки був правий. Ну і будемо називати людину, яка виграла умовний приз від вашого коментатора сьогодні. Але в нас поки 0-0 на 6-ту хвилину поєдинку. Дивимось за матчем разом. Жулян шукають моменти, шукають свої шанси через правий фланг футболіста Жуляна і тримають в напрузі своїх опонентів. Бачимо вже такими, знаєте, намагання створити ці шанси футболісти Жулян. Знову ж таки Жуляни. Ватаються футболісти Жулян. Тримаючи на прузі футболісти Жулян своїх опонентів. Через центр намагається зараз зіграти. Непоганий момент. Можна пробити звідси. Пробуває гравець і трохи не вистачило, щоб забити в цьому епізоді. Ну що ж, є перший прогноз від Дани. Банда 2-1. Я так розумію, під бандою мається на увазі Жуляни. Виграють у Біфер з рахунком 2-1. Подивимось. Дякую за те, що написали ваш прогноз. Будемо дивитись. У нас близько 55 хвилин до кінця поєдинку. І може статись все, що завгодно. І все, що завгодно, може статись і зі штрафного, наприклад, можуть забити саме футболісти Біферст, фолить в цьому епізоді. Зараз гравець незадоволений цим рішенням, футболіст, і ну, чому б йому бути задоволеним? Це зрозуміло. Фол є фол, і цей фол будуть тепер виконувати гравці Біферста. Дивимося за моментом. Пробуває гравець і знову ж таки трохи до воріт, щоб забити. Лобі фёрст. Через голкіпера відіграли футболісти Біферсту і тримають на прозі. Тепер вже футболісти Біферсту намагаються. Наприклад, з таким чином фол вибачається перед своїм опонентом гравець в цьому епізоді. Якщо не помиляється, 25-й номер сфолив Максим Фокін. Ну і вже Жуляну розіграли цей момент. Віддав вже передачу, шукається кому спробувати забути з дальньої дистанції. Пробуває зараз п'ятий номер Олег Чоботар. Міг забити Олег з дальньої дистанції, проте заблокував цей удар його опонент. І тим самим ми бачимо, що кутовий
вже розіграли. Це кутовий футболіст Жулян. Можна спробувати пробити звідси. Ось Чубутар, і він вже зліве пробуває, і добування, і знову удар. Ось в ударному ударі. Спочатку від Чубутаря, потім від Кучерука. Ну і два удари в нас вже є. І в нас вже є два прогнози. Другий прогноз від Воллі. Жуляни 2-0. Цікаво. Тут більшість вболівальників, я так розумію, що саме Жулян. Ну, подивимось, як зараз реалізують. Ні, не реалізували ці моменти. Ось і могли відкривати рахунок футболісти Жулян в цьому епізоді. 88-й номер Максим Твінов на 10-й хвилині був близький до того, щоб замкнути передачу, але ж не вистачило йому, щоб трохи замкнути ось цей момент. Погода в нас не покращилась, навпаки, погіршилась. Дощ як шов, так і йде. Ну і трохи, знаєте, так моросить. Насправді на вулиці, тут на теремках, і в принципі важко командам грати по такій погоді. Але, судячи з коментарів і судячи, знаєте, з переглядів, саме гравці Жулян, якщо так бачу, знають, що сьогодні за них вболівають, і чи є серед них, через серед вас, точніше, вболівальники BeFirst, можливо, так само. Ви вболіваєте за команду, зараз момент, а міг бути так само замикати оцю передачу гравці Жулян. Ну, близько трьох небезпечних прострілів було у футболістів саме Жулян. Непогано вмальовується в них атака Жуляни. Направо. І простріл замикає тут цю передачу. Навіть не дістає цей м'яч гравець саме Жулян. Є. Розіграли кутовий, знову ж таки простріл, і воротар забрав цей м'яч, одразу ж кинув голкіпер на свого партнера, і той пробуває з льоту вище воріт на 12-й хвилині. Пробуває гравець BeFirst. Знову голкіпер рятує, але продовжується атака. І знову можна спробувати пробити. Пробуває гравець, але забити в цьому епізоді вже не зміг номер 14-й Сергій Кучерук. Ну,
Штрафний удар готується до того, щоб виконати футболісти, саме Жулян. Дивимось за моментом, дивимось за цим шансом. Є простріл і замикає все ж таки цей простріл футболіст Жулян. Перший забитий гол в нашому матчі. Хто ж все ж таки забиває? Єдиний гравець, який в нас сьогодні грає у такій шапочці, номер 6, якщо я помиляюсь, або номер 5. Так, номер 5 визначається в нашому епізоді, в нашому матчі. Олег Чоботар замикає дальню стійку на 15-й хвилині. Ну ось, і перший гол забито саме гравцями Жулян. Перший небезпечний момент, перший шанс, який використали саме гравці Жулян, він перетворився в забитий гол. От, будь ласка. Що ж, мені здалося, що саме забив гравець Жулян Олег Чоботар, але якщо момент, якщо ми не знаєте, не зраджу очі, може автогол. Подивимось, друзі, напишіть в коментарях, чи там автогол, чи може все ж таки замкнувся, правда, що гравець. А може автогол? Якщо автогол, то можна і не записувати було на гравця Жуляна, але, в принципі, рахунок від цього точно не зміниться. У нас 1-0 в нашому поєдинку. На 16-й хвилині Жуляни вже вийшли вперед. Ну, дивлячись на те, що Жуляни виграють, вони пресинують своїх опонентів дуже високо. Поки Біфьорст, бачимо, свої моменти не використовують футболісти Біфьорста. Ну, поки гравці Біфьорста, якщо так зрозуміти, ну, якщо так дивитись на повтор, якщо ми зараз подивились, футболісти Біфьорста забили, але в свої ворота. І другий м'яч тепер вже забувають самі гравці Жулян. Восьмий номер Анатолій Кучинський. На 17-й хвилині вже зробив, подвоїв, точніше, рахунок нашому поєдинку. Доволі швидко у нас змінюється рахунок. Так, 2-0. Там, якщо не помиляюсь, нас в коментарях писали, що Жуляну виграє з рахунком 2-0. Так, в принципі, і відбувається. І ще, в принципі, є рахунок 2-1. Тому, так, мені підказують, що це автогол. Дякую. Ну, від того рахунок, як я вже і казав, точно не змінюється. Момент заблокований. Це удар. Поки Біфьорст не може зібратися, не можуть футболісти Біфьорсту створити якісь шанси, якісь моменти. Ну, будемо дивитись, чи що нам запропонують футболісти Біфьорсту. Вони нам запропонували пропущені два м'ячі. Поки що. Ну, Жуляни краще грають за ці 18 хвилин, які в нас загалом вже відбулись.
Коля! Біферст. Шукають собі якийсь вільний доступ до м'яча футболіста саме Біферст, але ж так, тепер Жуляно в атаці. Тут фол з боку гравців саме Біферсту. Двадцята хвилина. Рахунок 2-0. Гравців Жулян виграє сьогодні у Біферсту. Боротьба, і ця боротьба в нас закінчилась саме м'ячем для футболістів Жуля. Простріл, і цей простріл ніхто не замикає. Ну що ж, ось так от аут в нас будуть виконувати футболісти. Хто? Біферст, ні? Біферст. Отаці зелені. В зелених манішках сьогодні грають футболісти Біферста. Нагадаю, що рахунок нас відкрив. Насправді не побачив. Будемо в другому таймі вже розбиратися, хто ж з гравців Біферсту свої ворота забив. Ось, а подвоїв рахунок Анатолій Кучинський. Але ближче до забитого м'яча все ж таки був в першому голі Олег Чоботар. Саме він міг замикати цю передачу, якби не гравець Біферсту. В принципі, 2-0. На 22-ї хвилину футболісти Жулян тримають цей рахунок, тримають м'яч під контролем і загалом тримають гру під контролем. Жуляни шукають свої моменти футболісти Жулян. І фол. Знову фол і знову незадоволений цим рішенням Максим Фокін. 25-й номер вже двічі сфолив в центрі поля Максима. І тепер будуть намагатись, що ж, пробити в цьому епізоді гравці. Удар непогано, залітає це, залітає гол, що, восьмий номер, підіймає руки зараз, все ж таки він останнім торкнувся м'яча. Що, саме будемо дивитись зараз, хто ж останнім доторкнувся до м'яча в цьому епізоді, і так, восьмий номер, гравець Жулян. Дубль для Анатолія Кучинського на 24-й хвилині. Рахунок 3-0 на користь гравців Жулян. Ну, тут бачимо, що вже гравці Жулян потроїли свою перевагу і
Це більшість вболівальників на те, що недооцінили трохи своїх улюбленців, написавши рахунки 2-1 та 2-0. Можна було писати рахунок, наприклад, там 5-1 або 3-2. Але все ще може змінитись, насправді. У, наприклад, у другому таймі футболісти Біферста можуть зібратися, перевернути все з ніг на голову, ну і, в принципі, забити як мінімум 3 м'ячі, а чому б ні. Але жуляни у першому таймі бачимо, що можна констатувати той факт, що переграли свого опонента. Ну і 3-0 десь деякою мірою закономірний цей рахунок, і деякою мірою бачимо, що цей рахунок відповідає нашій грі, яка проходить між жулянами та гравцями Біферста. 5 хвилин до кінця першого тайму. Ну, за ці 5 хвилин жуляни не перестають атакувати, не перестають ось напружувати своїх опонентів, і тим самим рахунок хоче змінити до 4-0 вже, наприклад. Але подивимось загалом, що нам запропонують команди. Момент, і тут не забиває гравець зараз Біферстом. Момент, добивання буде. Ні, скидка п'ятою, але вся скидка п'ятою, бачимо, не дійшла до свого адресата. І відповідь від Біферст. Біферст. Атаці. Гравці наздогнав цей м'яч. І тут бачимо, чисто відібрано. Удар непогано. Двадцять восьма хвилина, поки бачимо, у нас рахунок не змінюється. 3-0 на користь гравців жулян. Я
30-та хвилина, у нас рахунок 3-0. Що ж, підходить до свого майже логічного, так, логічного завершення, насправді. Перший тайм, рахунок 3-0 на користь футболістів Жулян. Біферст програє. Ну і подивимося, що буде у другому таймі. Подивимось, що нам запропонують футболісти Біферсту у другій половині. Поки у першому таймі вони майже нічого не запропонували. Були небезпечні напівмоменти, але ці небезпечні напівмоменти навіть не тягнули на один гол. Все, на цьому перший тайм закінчено, і ми йдемо на перерву. Другий тайм матчу Жуляни та Біферст. Рахунок після першої половини у нас на користь саме гравців Жулян. І саме футболісти Жулян. Бачимо, що були кращими, ніж футболісти Біферст, як за рахунком, так і за грою. Ну, це, в принципі, взаємопов'язано. Ну і дивимося за тим, що нам покажуть команди вже у другій половині. Анатолій Кучинський зробив дубль на 17-24 хвилині. Я записав один м'яч, один гол, точніше, на саме Олега Чоботаря, але там був автогол від команди, від гравця Біферст. От такий от матч, такий от поєдинок у першому таймі. Що буде у другій половині, треба дивитися, як зіграють команди у другому таймі, що нам запропонують команди у другій половині. Треба ще дивитись, і будемо дивитись разом з вами. Дякую всім активним вболівальникам, хто сьогодні нас дивиться нашу трансляцію, коментує поєдинок і вболіває за своїх улюбленців. Там були, знаєте, два прогнозики, наприклад, 2-1 та 2-0. Ну, але вже футболісти Жулян, знаєте, перевершили ці результати як мінімум на один м'яч. А чи заб'ють футболісти Біферст у другому таймі? В принципі, вони награли на один момент, на один, точніше, гол. І цей гол вони можуть і у другому таймі забити. Але гравці Жулян грають надійно в захисті, тим самим намагаючись, знаєте, от нівелювати оці моменти, які створюються саме від гравців Біферсту. Ну і, відповідно, намагатися забити футболістам Біферсту, певно, знаєте, заводить і нереалізація моментів, які ж саме гравці, ну, створюють. Наприклад, зараз момент у голкіпер. Ось як не нереалізація, так і голкіпер іноді рятує. Ось трохи не фарту і все. І гравці Біферсту не забувають. Але бачимо перші моменти. Ці можливості, вони виникають у футболістів Біферсту, але Жуляни грають надійно в захисті і дуже класно в нападі, намагаючись на контратаках зараз відігратися. І бачимо кутовий, зараз будуть подавати футболісти Жулян. Ну, право есть.
Жуляна в атасі. Все, пауза. Отлично. Вот, ближе, прием. Наташа, сидит и падает. Там можно, можно гнать. Иди, Толя, иди. Центр перешения. Хорош, кучер. Каждый скажет. Иди, лево. Сзади. Все, все, спокойно, один. Біфёрст. Шукають моменти футболісти. Біфёрст. О, момент! Не замикає. Зараз гравається Біфёрстом. Не попав. Умница! Корпус! Да, Тимоч? Да, нет, сейчас! Ближе, ближе, ближе! Прохоплення від Жулян. Такий, знаєте, матч у другому таймі, поки початок, точніше, другого тайму, у нас складається більше так, міні-дир-дир, якщо можна так це назвати, від двох команд більше боротьби в центрі поля, більше моментів. У самому, знаєте, центру поля. Не біля штрафного, але команди намагаються більше грати надійно. Момент отут не дістає. Це м'яч, гравець пропускає і можна спробувати зараз забити. Аут. Ярик, да! Умница! Хорош, есть управление! Давай так! Давай так! Давай так! Жуляни. Блісто Жулян намагається зараз атакувати. Непогано. Дивимось, непогані атаки вимальовуються футболістів. Жулян раз по раз, проте поки вони не забувають ще один гол. Нагадаю, що рахунок 3-0. Рахунок 3-0 на користь гравців Жулян на 17-24 хвилині. У нас визначається. Визначалось, точніше, гравці Жуляна, і автоголом в свої ворота забив гравець Біфёрста. Ну, футболісти Жулян шукають моменти, шукають свої шанси, непогано, технічно. Технічно втратили м'яч. Зараз гравці Жулян, і можна спробувати зараз вийти в контратаку.
давайте на дальнюю больше. Разбираем. Пауза. Сейчас так, я выберу. Я выше поверю. Здесь Макс. Здесь это конца играть. Давай, играем. Заходим в игроков. Смотрящий стоим. Не палить. Играть, от центра, левая нога. Ладай сюда, дома! Бюферст притисли свого опонента, а можна забити. Ні, з такими ударами точно ніхто не заб'є. Зрізався, дуже сильно зрізався м'яч з ноги у футболіста Бюферста. І тим самим бачимо, зараз будуть аут виконувати футболіста Жуля. Ну от, такі от моменти, такі от шанси. Ты играешь. Смотри. Один в один, Сер. Право еще. Ребята, тихо, напрягайте его, не давайте думать. А Сер! Хорош, блядь! Возьми тут мяч, блядь. Лицо! Дай руку, кровь отрезает. Руку пусть это разворачивает. А, ты, мать, еще. Хорош, парни. Лево. Бери! Дома! Ближний! Відбуває від воріт футболіст Жулян і боротьба поки закінчилась аутом для гравців Бюферста. Вони програють, нагадаю, з рахунком 2, хотів сказати 2-1, тому що 2 голи забили футболісти Жулян, одним голом. Відзначився гравець Бюферста, але в свої ворота, тому 3-0. Все ж таки виграють гравці Жулян і ці три м'ячі у нас були забиті ще у першому таймі. Друга половина. Потім розстроївся, вже трогав, його не дали понайти. Друга половина, поки у нас нічого не змінилось в плані, як атакувало обидві команди, так і атакують. Як Жуляни контролюють м'яч, так і контролювали і в першому таймі. Але що залишається незмінно, так це рахунок. І рахунок у нас 3-0. Бюферст, їх передача, але залишається м'ячем футболіста Жулян. Стой вправо! Держи лево, давай! Давай, блядь, давай!
Братья, лицом разворачивайся, в середине ниши! Правая кнопка! Право, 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 езжай, право! Иди! Біферст. Нас в атаці футболісти Біферсту намагаються зараз гравці атакувати, намагаються спробувати забити. Ну, в принципі, знаєте, от такі матчі, такі у нас поєдинок, в якому рахунок те ще залишається незмінним. Він після першого тайму футболісти саме Жулян. Тримають м'яч у себе і саме футболісти Жулян намагаються тримати ось цей рахунок, який вони ще зробили у першій половині. Біферст, своєю чергою, ну, знаєте, атакує, але атакують вони, точніше, не так активно, як хотілося б для команди, щоб забити оцей один м'яч, хоча б один м'яч. Ну, от, наприклад, зараз можна спробувати атаку провести футболістам Біферст і ні, знову ж таки втрачається м'яч. Гравці. Біферсту і контратака могла б бути від гравців Жулян. І знову Біферст в атаці. Тримають м'яч, вони у себе і тримають м'яч. Гравці вже Біферсту, спроба забити і момент. Момент закінчився нічим в цьому епізоді. І боротьба, після якої саме футболісти Жулян залишається з м'ячем і залишається зараз саме футболісти Жулян. Намагається, точніше, вже забити свій м'яч і щоб рахунок перевернути на свою користь, вигравати з рахунком 4-0. Подивимось, що з цього вийде, подивимось, що нам запропонують команди. Можна спробувати звідси пробити вищий виріт. Пробувають гравці. Ну і замінка у двох команд. Сорок сьома хвилина поєдинку, поки у нас рахунок залишається незмінним. 3-0. Біферс в атаці. Класно. І не класного тут виконав зараз цю передачу, 99-й номер. Що ж, момент тепер вже у футболістів Жулян може виникнути ним. Спроба забити тепер для гравців саме Біферсту. Класна передача. Що ж, може з цього щось вийде? Біферст. Непогано, можна пробити, але заблокований удар. Але добування є і тут момент. Ось, будь ласка, не щастить, насправді не щастить гравцям Біферсту, щоб забити. І було дуже близько, дуже близько до воріт, але не зміг відзначитись гравець Біферсту в цьому епізоді, ну і рахунок в нас не змінюється.
Розіграли цей штрафний удар футболіста Біфьорсту. Можна пробити, зараз пробуває гравець і з м'ячем футболіста Біфьорсту залишається. Жуляна в атаці. Можна зараз прострілити. Є простріл і забиває. Ось, будь ласка, ось як треба реалізовувати шанси. Ось як треба реалізовувати моменти футболістам Жулян. Що, восьмий номер? Знову? Знову він і вже хет-трик для гравця. Так, Анатолій Кучинський. 17-та, 24-та та 51-та. Хвилини Анатолій Кучинський у нас відзначається у поєдинку і вже робить рахунок 4-0. Скільки шансів було у футболістів Біфьорсту? Не злічити насправді. Скільки шансів створив Анатолій, точніше, створила Анатолію Кучинському? Ну ось три моменти, три голи і все. Реалізація моментів найголовніше для такого поєдинку такого гатунку. Насправді, і ця реалізація підвела сьогодні футболістів Біфьорст. І отут моменти, тут, ось, ну от що сказати? Нічого не сказати, це треба бачити, коли гравець двічі влучає просто у голкіпера. Ну ось не фартить. Сьогодні гравцям Біфьорст просто не фарт, а зараз Кучинський падає, ще й Кучинський міг загалом четвертий гол забити в цьому епізоді. Повертаючись до того моменту, раз удар, два удар і два моменти, два голи могли, точніше один гол з двох моментів могли забити футболісти Біфьорст. Ну от такий от не фарт. Такий от в нашому матчі. Бачимо, що... Що таке не фартити, як з цим боротись? Біть по перилам. 53-я хвилина. Ну що, все ж таки Біфьорст заб'є ще один гол. Давайте дивитись. Чи загалом Біфьорст пропустить ще один м'яч? Так, у нас 4-0. Біфьорст. Зміщені гравці Біфьорсту шукають свої моменти, шукають свої можливості.
Можна пробити, так? Ну, тут просто в руки голкіпера. Максим, іди! Жуляни. Отець, футболіст Жулян намагається зараз гравці. Жулян забити, але мені здається, рахунок 4-0, який в нас зараз. Ну, це той рахунок, який вистачить і для гравців Жулян. Але, знаєте, це я так думаю. Але футболісти Жулян так не думають, тому що зараз забуває вже п'ятий м'яч. В нашому поєдинку, що, знову він? Та скільки можна? Анатолій Кучинський, четвертий гол. Є серед вас персональні вболівальники Анатолія. Просто 4 м'ячі сьогодні забив гравець. Неймовірно. Просто неймовірно. 56-та хвилина. Божевільно. Божевільна гра від Анатолія. Божевільна в гарному сенсі свого слова. Його активні дії, його неймовірний пресинг і загалом відкривання дозволили сьогодні Жулянам забити 5 м'ячів. А то і може зараз 6-й? Ні. Що ж, Анатолія Кучинського можна перейменувати в Ерлінга Холланда по хет-трику або, може, по покеру забуває гравець сьогодні. Ну і моменти так само виникали. Не скажу, що не було моментів футболістів Бефьорста. Були. Так, 5-0. Серед них 5 голів 4 забили саме футболісти Жулян, а точніше Анатолій Кучинський. Давай, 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 попасіться вправо, що вправо паде. Ближче допомагай, лівий. Дев'ята хвилина. У нас рахунок 5-0, нагадаю, на користь Жулян. Ну і дивимося за тим, як зараз Жулян атакують. Непоганий момент. Простріл. І не забувається. Не забувають гравці. Давай здесь!
Жуляни, виграючи з рахунком 5-0, все одно йдуть вперед. Ось непогана передача, удар головою, замикати. Ну як? Як не замикає передачу зараз гравець Жулян в цьому епізоді, 35-й номер. Максим Шевченко міг зробити рахунок вже 6-0. Давай, давай, тим! І все. На цьому у нас поєдинок закінчено.